Здравствуйте. Як завжди у цей час і на цьому телеканалі телепрограма «Коментарі» з Сергієм Штурхецьким. Сергій Штурхецький – це, відповідно, я, гість, сьогоднішній гість нашої студії Іван Васильович В'ятров. Він є головою, начальником головного управління освіти і науки. Або зараз, ну, просто зараз управління. Просто управління. Просто управління освіти і науки. Ну, і якщо так коротше і без всіляких цих офіційних назв, то дуже часто пана Івана називають головним освітянином області, так, журналіст. Ну, можливо, це, напевно, і відповідає... За посадою. Це, напевно, відповідає сфері вашої діяльності. І, власне, розпочався навчальний рік. Ну, по-перше, все нормально, кругом розпочався, так? Так, дякую Богу, ну, всюди розпочався. Без НП, рік. Тобто всі школи прийняли так, дітей. Скільки всього в нас, тому що по Україні це близько 400 тисяч першокласників пішло? У нас 13 610. Так, а всього вчиться? Даними. А всього навчається, якщо ми мали 145 тисяч 300 у минулому році, у цьому році маємо 144 тисячі 400. Ну, це поки що дані оперативні, вони будуть остаточні виведені на 20 вересня, тоді вже буде точна цифра. Але цифра приємна, тому що це вперше лише на одну тисячу зменшення з попереднім роком. Якщо взяти попередні із попереднім, то там було 3800 різниці зменшення. Тепер лише на 1000 зменшення. Ну, це відгук тої демографічної ями, яка у вас була в 2000-х роках. Народжуваності. А скажіть, ви ж відслідковуєте все-таки і те долю наших випускників, так? Тому що тим більше вони далі продовжують навчання в більшості своїх в навчальних закладах вищих. І цього року ми все-таки очікуємо, що в нас 11-класників набагато більше буде, ніж цього року, так? Ну, буде приблизно так само, можливо, навіть трішки буде менше, бо ще у нас були перехідні періоди тоді, коли з 3 на 4 роки переходили, і поки що не буде такої суттєвої різниці. Ось, а в цьому році, якщо так ви говорите про їхній вступ, то це перший рік, де на 100 випускників 55 державних місць. У вищих навчальних закладах. Це вперше. Було 39 в попередньому році, в цьому 55, наступному знову. Ну, але не за рахунок збільшення цих державних місць, а за рахунок зменшення народжуваності. Саме так. Наступний рік буде знову 39, і така ж цифра буде приблизно коливатися при збереженні такого в межах 5-8 років. Так. Ну, і скористалися цим шансом наші абітурієнти? Скористалися. Якщо ви пригадуєте, була розмова про зменшення держзамовлення на 42% в середньому по Україні. Було наше звернення до міністра, що наша ситуація демографічна інша, відрізняється від загальноукраїнської. І в нас лише 13% зменшення йде, 13-15%. І вони нам пішли на поступки, і нам дозволили зменшити лише на 13-15%. Угу. Так і дотримали слово. Тобто, ну, бо інакше наша Рівненська область, яка все-таки відзначається досить сталим демографічним таким складом, да, так, могла би бути просто в гірших обставинах, тому що абітурієнтам, зрозуміло, зручніше вчитися в рівненських вузах, ніж їхати десь де-інде в інші міста. Ми починали цю розмову ще рік назад, і, напевно, і кілька років назад, і це завжди головна біль, це аварійні школи, які все-таки є в області. Їхній список, я так розумію, у вас постійно на робочому столі, і постійно якась ведеться робота стосовно того, щоб їхню кількість зменшити. Скільки в нас залишилося цих аварійних шкіл, і чи є якась надія, що все-таки наші діти будуть вчитися безпечніше? Ну, знаєте, що всі в кожен час турбуються про те, щоб їх зменшилося. І влада турбується, і батьки турбуються, і вчителі турбуються, бо це, в першу чергу, безпека наших дітей. Ну, приємно говорити про те, що цих шкіл зменшується. Тобто, якщо їх було там, якщо вони йшли на збільшення, тепер вони йдуть на зменшення. І якщо ми візьмемо за основу в цілому аварійність школи, цілого приміщення, то от на Мульчицях фактично це майже завершується. Мульчиці відкрили, це де ціле приміщення є аварійним, з великих шкіл. Далі в нас залишилися аварійні приміщення менших навчальних закладів і окремі приміщення навчальних закладів аварійні. Таких окремих приміщень і разом з невеличкими школами це десь 21-23. Тобто це вже суттєве зменшення йде, суттєве. Програма прийнята головою адміністрації і ухвалена рішенням сесії.
в найближчий термін. Було зобов'язання в цьому році 5 шкіл таких збудувати. І, як ви бачите, слово дотримується. Дві школи в Бишляку, село Бишляк, Олебрецький район, початкова школа, Мульчиці, Олебрецький район, 1-3 ступеня, корпус школи-інтернату в Острозі. Уже вони прийшли в експлуатацію з 1 вересня. Далі завершується Будереж. Перша черга буде завершена Берестя Дубровицького району. Ось. І 14-та школа в місті Рівному. Тобто, ну, 6 шкіл – це ті зобов'язання, які бралися в цьому році. Наступний рік вже голова дав доручення підібрати, які саме школи. Першу чергу треба будувати. І визначено, ну, добудова Берестя, звичайно. Далі Пісків, школа, яка, вона не є ще аварійною, але вона є досить старою, і вона стоїть якраз на черзі теж. Далі Острівськ Зарічненського району, там невелика школа. Миротин з Долбунівського району. Богданівку треба завершити, я по Калинівці питання, і Корченко Стопільського району. Ну, порівняно вже вирішене питання по самому місту. По 14-й школі. По 14-й школі. Ну так, фінансування є, і ми сподіваємося, що до кінця календарного року школу відкриє. А в сторічні школи входять ще наші діти в область? Знаєте, подекуди сторічні школи краще виглядають, ніж 50-річні. І не визнані аварійними. Такі є. Є такі школи, які в межах 100 років, але вони зроблені з цегли. Вони зроблені з цегли, вони досить міцні і тримаються. Є, звичайно, школи, яким 70-80 років, дерев'яні школи, і вони не є аварійними сьогодні, але завтра це може статися. Тому зараз важливо усунути всі аварійні школи, недоліки, які є по аварійності приміщень. За 5 років, якщо так буде, як цей рік, попередній, цей наступний, то я думаю, що аварійність ми ліквідуємо і почнемо вже плановий ремонт, планові капіталі або реконструкція, або будівництво вже планові. Ті, які школи, скажімо, вийшли з ладу так, за щоб терміном. Так, щоб ми пояснили цей термін. Аварійність, воно ж не передбачає все-таки певну, ну, певний ступінь якихось небезпеки він є, але, ну, наскільки він небезпечний, що аварійна школа. Ну, то, чесно кажучи, що діти ходять взагалі в аварійну школу, то так це словосполучення, воно виглядає дуже страшним. Ну, бачите, можна заборонити взагалі відвідувати навчальний заклад. Якщо є небезпека для життя, тоді просто забороняється взагалі відвідувати. Ну, таких речей ще поки що в нас не... Поки що не було, але майже було. Тобто, час від часу такі були в нас прецеденти в тому ж самому Глинному, в Тинному, де ми просто перекривали окремі приміщення і більше туди не дозволяли там навчатися. В Богушах було два корпуси навчання, де був аварійний, його просто заборонили експлуатувати і його демонтували. Тобто там, де аварійність така, яка створює небезпеку для життя, і це видно, згідно актів відповідних висновків, то такі приміщення просто демонтуються. Дітки ходять в дві зміни, навіть було так, що Богуші ходили в дві з половиною зміни, але все ж таки це приміщення демонтоване. Тобто таких, а є недоліки, які комісія визначає і виділяються кошти, підкріплюють, усувають ті недоліки, які створюють аварійність, і тоді ще дозволяють, скажімо, далі експлуатувати той заклад. Ну, але знову ж таки виникає питання, чого ми вчимо наших дітей, в тому числі історії, і як ми вчимо цієї історії, коли, наприклад, ситуація з Будережем в Долбунівському районі, що будується нова школа, це дуже добре, але стару школу, в принципі, історичну пам'ятку, в якій свого часу, в 43-му році, відбувався конгрес поневолених народів Радянського Союзу. Тобто можна по-різному відноситись до цих сторінок нашої історії, але можемо визнати, що ця подія була такою знаковою взагалі для світової історії і світової війни. І все-таки це приміщення, де колись відбувалися такі знаменні події, вони, ну, просто засипаються. От діти будуть ходити по засипаній пам'ятці, і тут же ж їм будуть розказувати історію, що треба берегти. Я не будівельник. А давайте собі уявімо, що всі місця, які мають якесь це значення, будуть стояти. От такі школи, які аварійні, будуть стояти. І всі приміщення, які аварійні, будуть стояти. Вони ж не можуть стояти тисячі років.
якщо не можуть стояти, значить вони все одно будуть в кінці кінців ліквідовані. А про пам'ять мова не йдеться. Пам'ять якраз буде збережена, тому що місце, де відбувався конгрес, це буде перенесено в хороший, гарний, світлий музей нової школи. І обов'язково будуть навіть навпаки, будуть більше представлені матеріали, де можуть бути відвідувати чи екскурсійному плані цю школу і музей, де буде обов'язково сторінка, яка буде належати конгресу. Ну і все-таки останній рік був такий... Ну, а власне, я перепрошую, да. Якщо, наприклад, є відповідні органи в культурі, які визначають цю пам'ятку, якого рівня вона належить, місцевого значення, скажімо, там, державного, чи, можливо, вона йде під ЮНЕСКО охороною, наприклад, як пам'ятка архітектури, звичайно, там інші заходи вживаються. Тут це порушено не буде. Цілий рік останній особливо будоражило, в принципі, освітянське і батьки, і освітянське середовище різноманітними речами, які говорили про закриття шкіл, особливо це стосувалося малих сіл. Зрозуміло, говорилося про якусь оптимізацію, про якісь зменшення все-таки витрат. Але разом з тим це дуже болісний процес, і ми бачимо навіть на сході України, там він війшов і в політичну площину, тому що там насамперед чомусь під скорочення попали українські школи. Але те, що ви кажете, будуються нові школи, все-таки чи закриваються старі? Так. Закриваються. І тут швидше має нести те питання. Прикро, що воно переходить по деяку політичну площину. Ми маємо ставитися об'єктивно до питання закриття шкіл. І правильно це розуміти і сприймати. Уявімо собі, що та сама Рмульчицька школа збудована зараз. Поруч, в межах доїзду, невеликої відстані, ходить шкільний автобус. І ще є два населених пункти, де в одному три дитини, в другому сім дітей. Чому їх не підвести до хороших умов, світлих класів, харчування, їдальня, спортивна зала, і не розвивати їх так, як слід, якщо ми думаємо про націю, якщо ми думаємо про майбутнє, то ми будемо так поступати. Важливо в цьому плані зрозуміти, що важливо комунікації. Ми часто густо не ту сторону хилимося. Ми хилимося до того, щоб от хай буде на порозі в мене школа, щоб, не дай Бог, я 5 метрів не проїхав. Але яка ця школа буде, менше цікавить. Тобто треба, щоб батьки турбувалися за якість знань своєї дитини. І ми відволікаємо цим увагу від основного. Основне – це комунікації. Якщо буде до населеного пункту комунікації, я маю зі всі, і дороги, і вода, і водовідведення, і буде школа, буде транспорт сполучення, буде інтернет, будуть телекомунікаційні лінії, то яка проблема під'їхати 10-15 хвилин людині? Це весь світ так робить. Ну і в кінці кінців нема такої можливості, нема такої формули, яка б забезпечила такі населені пункти якісною освітою. Ну неможливо сьогодні взяти, навіть якщо ми говоримо про 500 шкіл, першого, другого і першого, третього ступенів. 500 шкіл. Це в кожній школі має бути 8-10 кабінетів предметних, так? Основних. Я то розумію, там, можливо, інші можуть сам зробити власними силами. А ці, які мають бути нормальні, сучасне обладнання. Як можна це обладнання, розуміючи, що це 500 шкіл, поставити в кожну школу по 10 таких кабінетів, і потім треба знати, що їх треба постійно поновлювати, кожну, щоб дитина якісні знання отримала, треба поновлювати те, що є на сучасному вимірі. І забезпечити це ж саме в школі, які три дитини. Ну так, ви постали, також ваше управління постало перед такою дилемою, коли комплектувалися, чи має скоро укомплектуватися класи, да, сучасним там фізичним цим обладнанням. Так. І було прийнято таке рішення, воно може дещо, ніби просте, але я розумію, воно було складне, бо є 20 можливостей, 20 таких класів зробити, то просто по кожній адміністративній одиниці з тим, щоб, це дещо нерівномірно, якщо ми говоримо про Рівне, що Рівне отримає, і Демидівський район отримає по одному класу. З іншої сторони, це все-таки бажання управління, і потім було підтримане депутатами, щоб все-таки хоч якусь рівномірність зберегти. Я поясню. Це дуже просто пояснюється. Для будь-кого буде зрозумілим. Якщо в нас кабінети не поновлювалися 30-50 років взагалі, так? І сьогодні я назвав вам цифру. Це нам треба 500 кабінетів помножити на 8 хоча б основних, так? 4 тисячі кабінетів нам потрібно сьогодні в школах. То сьогодні диференціювати по кількості ще рано.
Це треба хоча б років 4-5 забезпечувати хоча б тієї субвенції, яку ми розпочали. І насправді тут треба віддати належне розумінню і голови адміністрації, і депутатів обласної ради, що вони на це йдуть. Це правильне розуміння. Якщо сьогодні в ринок коштів не вистачає, ми мусимо робити так, щоб умови були хоча б більш-менш рівнозначні. Тому ми брали участь в проєкті Святого банку саме з цією метою, щоб максимально забезпечити обладнання, все, що можна було. Ми зробили Сталинський район пілотним. І от на сьогоднішній день Сталинський район має 7 округів. В кожній опорній школі такого округу стоїть по 4 кабінети. То, власне, навіть діти 30 кабінетів на один район. Із сусідньої школи можуть час від часу проводити лабораторні заняття. Це з такою метою? Мета освітнього округу цьому полягає. Що дитина повинна, коли вже вона отримує профільне, може обрати будь-які профільні навчання і доїхати до тої чи іншої школи, щоб побачити хоча б цей кабінет і в цих умовах попрацювати. Тому от я говорю про один район. Так, вони отримали 30 кабінетів. Ну, це теж якби для району ще досить мало. Але отримали зерно Святого банку, вони виграли проєкт, вони є пілотними. Тепер цей досвід поширюємо на інші райони і навіть на інші області. На нас вже 5 областей було лише в минулому році, де ділилися досвідом. А таких районів виграло в Україні лише 6 по Україні, так як Сарненський. І тепер ми говоримо, ідемо на подальший крок, забезпечуємо всі рівномірно поки що. Якщо ми виділяємо субвенцію в межах 3 мільйонів, то це приблизно 160 тисяч на один район. Вони, ми дозволяємо зробити такий вибір, щоб хоча б основне обладнання на 2-3 кабінети, можливо, так, основне обладнання закупити, щоб трішки краще поширити ці умови. І коли ми хоча б якось забезпечимо необхідне, ну і критерії все одно ж ми зараз говоримо, якщо це Демидівський район, чи, наприклад, місто Рівне, все одно говоримо про школи, в яких багато, велика кількість дітей. Не йдеться про 100 дітей, про 50, ми говоримо про школи, де 250-300 і більше дітей. Тому забезпечимо хоча б щось елементарне, а тоді, звичайно, хочемо диференціацію. Це слушно, це буде обов'язково. І зараз ми даємо перевагу там, де вже є кадри, по-перше, для того, щоб вони використовувалися ефективно. Де є умови, де є велика кількість дітей, де вже є результати, наприклад, умовно скажемо, з фізики. Є там показники хороші, є олімпіадці. Тобто, чим більше ефективності нам треба звідти взяти. Тому ми таким чином зараз розподіляємо. Ну, критерії... закриття школи, перепрошую, але закриття школи – це завжди болюче, тому що можна розмірковувати категоріями все-таки області, там держави, але коли це стосується твого села чи твого населеного пункту, то це дуже болісний процес. Є перестроги, що із зникненням школи зникає, в принципі, і село, як таке. Я стверджую, це хибна думка. Добре, але разом з тим, саме головне... Ми можемо поїхати з вами 50 населених пунктів, де школи стоять, а село зникло. Ще таке питання, все-таки це не стосується звільнення, скорочення вчителів, таке оптимізація, таке скорочення кількості шкіл не позначається? Ну, якщо сьогодні вчитель має навантаження в середньому 14-17 годин, зіска місцеві 14 годин навантаження має, він все одно не має повне навантаження. Ну, і, власне... При нормі 19, так? Що? При нормі 18-19. При нормі 18. Має 14, 13 навіть вже було на кінець минулого року. Ну, то все одно ж нереально, так? Тобто ми ж не можемо, наприклад, таким так планувати, що от десь маємо брати дітей, щоб вчителя задовільнити. Ми мусимо думати все ж таки про якість. Той самий вчитель, наприклад, дитина якого отримує погану якість навчання і отримує погану освіту, я думаю, що буде задоволений від того, що він має навантаження 5 годин, але от все одно дитина буде навчатися в тому чи іншому навчальному закладі. Ну, ми маємо це всі розуміти. Абсолютно. Важке питання. Вчителі працевлаштовують максимально всі ті, які вони оптимізації підпадають, заклади їх максимально працевлаштовують. Знаходять будь-які варіанти. Важке питання в плані фізичному. Важке, тобто те, що ви самі бачите, як йдуть наші другокласники, першокласники, слава Богу, там вони ще не носять ці підручники, наші інші, вже інших класів діти, коли іноді ранець цей досягає половини ваги нашої дитини, і потім виникають дуже такі дуже страшні, чесно кажучи, цифри, які потім оприлюднює Міністерство охорони здоров'я про те, що в 11 класі мають наші випускники із хребтом і взагалі із хворобами. Все-таки ідея електронних підручників, ідея якимсь чином розвантажити суто фізично навіть, скажімо, мова не йде про зменшення фізичного навантаження в межах уроків фізичного виховання, але мова йде про якісь незрозумілі мені питання.
В мене сама душа боліла, як в батька, за свої діти, які навчалися в школі і зранці ми ходили, нічого, і зараз теж не змінилося. Тобто все одно я кожного дня вікно тільки що чорнил вже немає, вранці дивлюся, і ці дітки там 7 ранку, 7.30, вони вже з тими ранцями, які більше перевалюють їх назад, ніж наперед. Вони змушені нахилятися вперед, щоб раптом воно той ранець його не перевалив. Моя особиста точка зору, і як начальника теж, я постійно про це доповідав в міністерстві, на всіх нарадах і вносив пропозиції. Це можна зробити. Все одно дитина має потратити час на підготовку домашнього завдання. Чому їй не потратити його в межах навчального закладу? Продовжується на годину, на два перебування в навчальному закладі, дитина готується до занять там же з самим підручником і залишає його в класі. Це нормальне явище. Підручники мають бути в класі, під рукою, насправді. А вже коли вона закінчує навчальний процес... Тим більше зараз, коли ви пам'ятаєте, коли був дефіцит із підручниками, деякі підручники, і зараз більшість підручників знаходиться в інтернеті, на сайті освітніх порталів, які можна, в принципі, так, дітям користуватися вдома. Я зараз до цього дійду. Спершу хочу завершити тим, що насправді в цьому немає такої великої потреби. Робота дитини з підручником вдома можна перенести в роботу в школі. І спокійно підготуватися, користуючись підручником. І залишити його, взявши додому якісь творче завдання, наприклад, підготувати, чи просто відпочити, чи зайнятися позашкіллям, здоров'ям зайнятися, власне, тому що у нас, ну, на превеликий жаль, ПМПК нам дає показники про те, що сьогодні 80-88% дітей, які мають ту чи іншу захворюваність. Ну. А тепер щодо електронних підручників. Ми зверталися, і, зокрема, на колеги міністерства, яка була 26 серпня, я особисто звертався на секції начальників управління і просив, що підручники, все одно ж сьогодні вони вже мають всі електронний варіант. Всі підручники електронний варіант. Треба міністерство, щоб викупило право на це. Поки що право тим не користувалися, викупили на це право і розмістили їх всі в інтернеті. Це значно полегше. Дитина собі візьме, ну, не всі, звичайно, мають можливість сьогодні мати інтернет вдома, ну, але принаймні ті, хто хоч має таку можливість, сьогодні легко може взяти будь-який підручник. На жаль, наше завдання зараз, наприклад, не очікуючи, як там, скажімо, буде рухатися міністерство, а ми вже над цим працюємо. І створена в минулому році платформа, у нас є веб сторінка своя освіта Рівненщини, і робимо зараз портал. Є бібліотека наша обласна, також бібліотека, портал, яка освіти. Можна користуватися, жодної проблеми немає, ми гарно з ними співпрацюємо. Ну, і сайт їхній портал. Так, і сайт також. І, а от портал, який ми зараз робимо, він буде передбачати саме ось ці можливості. Тобто навіть будемо сканувати, розміщувати, щоб учень міг спокійно мати доступ. Завершується, на жаль, наша програма. Не встигли, зрозуміло, охопити всіх питань болючих. І освіта найбільша галузь, не дивитися. Напевно. Ми ще не зачепили навіть дошкільне виховання нашого проблемного. Нічого. Я думаю, що ще ми з вами побачимося. А поки що традиційно наприкінці нашої програми ваші 30 секунд, ваша хвилина побажання рівнянам, батькам, учням. Найбільше хочеться, дорогі діти, шановні вчителі, батьки, і ті, від кого залежить майбутнє наших дітей, це розуміння, взаємного порозуміння. І найголовніше це розуміти, що якщо ми сьогодні раптом десь щось пропустимо, не допрацюємо з нашими дітьми, завтра це обов'язково повернеться нам бумерангом. Тому найголовніше зробимо все можливе, що від нас кожного залежить, для того, щоб наші діти були щасливими, успішними і мали хороше перспективне майбутнє. Взаєморозуміння і перспективи для наших дітей, цього вам бажав Іван Вєтров, він є начальник обласного управління освіти і науки. Цього вам бажаю я, Сергій Штурхецький. За тиждень побачимось, все буде добре.